Україна починає будувати стіну на кордоні з Російською Федерацією. Про це заявив прем'єр-міністр на засіданні уряду. Сьогодні там презентували програму відновлення України. Працювати збираються за 5 напрямками. Зупинити російську агресію на Сході, імплементувати угоду з Євросоюзом, відновити Донбас, децентралізувати владу і стабілізувати енергетичний ринок. Це все основна мета урядовців. Про реформування енергетики далі Ірина Виноградова. Ситуація на українському ринку палива надзвичайна. Російський газ не купуємо. Терористи бомблять шахти, теплоелектростанції, каже прем'єр-міністр. Тому урядовці шукають альтернативи. За 4 місяці налагодили постачання газу з Євросоюзу. 25 мільярдів кубів у середньому Україна купувала в російського «Газпрому». Тепер 15 мільярдів плануємо отримати з Європи. Ціна, каже Арсеній Яценюк, ринкова. Улітку 300 доларів, узимку 385. Ми замістили 60% російського газу, який ми отримували від російського «Газпрома», ми замістили тепер на постачання газу з території Європейського Союзу, від європейських компаній. Ми не платили 500 доларів за 1000 кубічних метрів газу російському «Газпрому» і платити не будемо. Можу перевести цю фразу на російську мову. Не будемо платити по 500 доларів. Просто не будемо. Нет такої ціни, Володимир Владимирович. На черзі ядерне паливо для українських АЕС. Поки що воно російське. Проте урядовці підписали новий контракт. Тепер купуватимемо і в Європі. Кабмін оголошує конкурс на залучення іноземних інвесторів до модернізації та експлуатації української ГТС. 1 мільйон тонн вугілля Україна придбала в Південно-Африканської республіки. Вітчизняного бракує через бойові дії. Перший корабель уже завантажують. Це набагато дорожче. Зразу кажу, що імпортне вугілля дорожче, це довше. Але з іншого боку, на кінець-то тепер переоснастимо наші котли на ТЕЦах, перейдемо на дешевше вугілля, і виклики в енергетичному секторі заставлять нас проводити реальну модернізацію української енергетики. Зиму пережити буде непросто, але уряд робить усе можливе, каже прем'єр. Енергетичні реформи уже працюють. З початку режиму економії, за словами Яценюка, споживання газу зменшилось на 30%. Ірина Виноградова, Олексій Трушин, Перший національний.